сміятись хочеться. Привіт-привіт, друзяки! Як ви? Все добре? Готові дивитися і слухати чергові розповіді про героїв і ситуації, від яких матюкатись хочеться? Ну, тоді не зволікатиму і починатиму просто зараз, бо, як казав магістр Йода, ще коли був бакалавром... Ніхуя собі, А ще він казав, щоб нове щось почалось, щось закінчитись старе має. А оскільки попередня програма закінчилась ще минулого тижня, то... процитую ще одного видатного науковця, і не якогось там бакалавра чи навіть магістра, а цілого професора. Бо вже пора що? Увімкнутися і для аперативу, розминки, петінгу, прелюдії тощо, анекдотик. Оце до моменту попадуло. Значить, йде урок української мови. Дітки, каже вчителька, ми сьогодні складатимемо речення, в яких є слова «напевно» та «бо». І давайте розпочнемо з Марійки. Напевно, я сьогодні піду в кіно, бо мій хлопець вже купив квиточки, каже Марійка. Добре. Далі давайте скаже Максимко. Напевно, я сьогодні піду в спортзал, бо маю бажання та абонемент. Молодець, Максимко, похвалила вчителька. А що нам скаже Вовочка? А Вовочка встав і сказав: дід узяв газету і пішов до туалету. Вчителька похвалила Вовочку за риму, але цілком резонно запитала: а де ж тут «напевно» та «бо»? А хлопчик відповів: напевно, срати, бо читати дід не вміє. До чого це я? А до того, що поговоримо сьогодні і про туалети, і про дітей, і про проблеми освіти. Коротше, багато про що сьогодні поговоримо, бо я і моя молода команда робимо щось важливе. Здрастуйте. Визнання проблеми – половина успіху у її вирішенні. Зігмунд Фройд. Значить, почав з анекдоту анекдотом і продовжу. Штірліц йшов коридором із шифруванням центру. На зустрічі з туалету вийшов Мюллер. Вони без слів пройшли один повз одного. Пронесло, подумав Штірліц. Тебе б так пронесло, подумав Мюллер. От з цього і треба було починати. Ну, так і почав. Як ви зрозуміли, далі будемо говорити про ту. А. Ле. Ту-а-ле-ти. Піймав себе на думці, що напевно, не дарма, ой, не дарма людям часто нагадують, мовляв, будьмо уважні. Бо чого? Бо часто найнеприємніші моменти у своєму житті людина переживає через власну неуважність. Ну, от, наприклад, відсутність паперу в туалеті людина помічає не коли заходить, а коли збирається виходити. Ну, правда ж? Братан, дай туалетну бумагу, пожалуйста, у мене закінчилось. Правда. Проблема 100%, але не така, як у наших перших героїв. Бо у них то з папером все і добре може бути, але от з туалетами не склалось. Але треба зробити по-європейськи, щоб шофер мав де зайти попісяти. Мова про маршрутників у Луцьку. Потреби ж у них, як і у звичайних людей, але от справити їх ніде. Хоча ні, поки є де. Кущі. Десь там вон ходимо по кущах. Ну то добре, хоч що курчі є. А ще можна просто за зупинкою. Водій не добіг до туалету і справив нужду просто за зупинкою. Але тоді можна потрапити під пильне око та в об'єктив уважних пасажирів. І тоді у соцмережах такий сморід почнеться. Куди там тим кущам на кінцевій? Десятки негативних коментарів, мовляв, ганьба. Ну, ладно подзюрити. А якщо різачка, ну, свистуха, бігунка, понос одним словом, то що? Ну так, тоді і на червоне поїде, і як встигне, то і з маршруту зійде. Жарти жартами, а проблема не нова. Тільки от вирішувати її ніхто не збирається. Міська влада каже, то проблеми перевізників. Автомобільні перевізники зобов'язані забезпечувати їх санітарно-побутовими приміщеннями. Перевізники апелюють. Ніт. Час підписання договору прописуються всі пункти. Я щось там не знайшов пункту про туалет. І що його робить? Ну, можна, наприклад, водіям спецзасоби видавати. Памперси заправляю. Або судна і бонусом звання капітанів дальніх і не дуже плавань. Хоча ні, бо капітани на судні ходять, а водіям маршруток таки у ходити доведеться. А найпростіше рішення, щоб маршрутники перестали у кущах свої потреби справляти, взяти і зрізати кущі. Все, проблема вирішена. Простите, где здесь туалет? Как сказал классик,
вам везде. Насправді ні, шановні, вбиральні і тільки вбиральні вирішать проблему, а поставити їх, даруйте за каламбур, ну геть не проблема. Бо той, хто хоче щось зробити, шукає можливості, а хто ні – причини. І хочеться вірити, що не тільки піднімуть, а й вирішать. Завершити ж туалетно-маршрутну епопею хочу словами нашого постійного дописувача, народного поета Вільяма Пантелеймоновича Дауні-молодшого. Друзі, скажу вам усім по секрету, проблему рішать лише туалети. А поки валети сидять в кабінетах, будуть в кущах водійські каклети. І від того, що, звісно, матюкатись хочеться. Ти нічого не знаєш про чудовий світ підлітків. Вони всі божевільні. Едвард Руки-ножиці. Щоб закрити оту туалетну тематику і плавно перейти до наступної сюжетної лінії, розповім вам одну неприємну історію, яка із одним моїм знайомим сталася. Тилі? Чолі? Неважливо. Значить, у громадському туалеті побачив він оголошення: користуйтесь, будь ласка, щіткою. Ну і як законослухняний громадянин, він скористався. От. Що я вам скажу? Може, комусь і сподобається, але, як на мене, то все-таки туалетним папером краще. Але, то як на мене, а є ж різні кадри. От, наприклад, в однієї дівчинки у Луцьку реально звідти, з тилу, так би мовити, щітку вийняли. Кілька днів тому 16-річна дівчина потрапила до лікарні з тущу для вій у прямій кишці. Нехай для вій, але... Але, то дрібниці у порівнянні з наступними шукачами незабутніх вражень. Хлоп'ята 15 та 16 літ для підсилення гострих відчуттів при еякуляції. Свідомо уникаю терміну мастурбація, бо ж молоді та ранні нині бувають, позапихали собі в... Так, у причандали десятки магнітних кульок. Це кольорові якісь, а це от інші такий конструктор. 80 магнітних кульок медики дістали з сечових міхурів оленян. Ну не балбеси. Я от тут що подумав? Це ж якщо він собі туди магнітних кульок напхав, а вона, допустимо, пірсинг там зробила, то у них під час цього реально магнетична любов вийде. Яка любов? Та то все теорія. На практиці ж гострі відчуття хлопчаки знайшли, але геть не ті, що шукали. Кульки потрапили в сечовий міхур і пацанят оперувати довелось. На щастя, прооперували дітей успішно та уже виписали з лікарні. Благо, що все добре закінчилось і на здоров'я лобуряк, затвердженням лікаря, дурнувата витівка ніяк не вплине. Якщо вчасно дитина прооперована, наслідків, звичайно, там і немає. А що ж тоді матюкатись, хочеться, запитаєте ви? А тому, що у 21 столітті, коли є безліч джерел і можливостей для здобуття сексуальної освіти, підлітки знання про це черпають з тіктоківських відосиків. Висновок? Смішно? Так. А було б ще смішніше, якби не було від того всього трохи сумно. Раціоналізм проти дурнів, поганих доріг та дурнів на поганих дорогах. Дмитро Солоділов. Принципи раціоналізму. Початок. Є у мене один знайомий, який мандрувати з друзями полюбляє. Спочатку власним авто, значить, їдуть до Варшави і вже звідти летять у різні країни, мовляв, так дешевше. Нічого на світі лучше нету, чим братить друзям по білу світу. Коротше, живуть за принципом Гітлера. Спочатку Польща, потім весь світ. То от вирішив він у черговий раз перевіреним маршрутом помандрувати на острів Свободи. На Кубу, тобто. Куба, люба твоя. Та мандрівка його завершила ще в Україні, на острівці Безпеки, яких понаставляли на місцевих дорогах без міри, без віри. Остров невезіння. Мені от, чесно кажучи, не дуже подобається ота назва. Острівець безпеки. Це типу, нарешті дороги капець як небезпечно, а на отому клапті бруківки посеред дороги пішохід прям захищений на всі 100. Да, це від душі. Замечательно. Достойне восхищення. Що кажете, то зробили, щоб водії не гасали, а таким чином і керманичів, і пішоходів берегти? Наміри то благі, але, ну, самі знаєте, куди ними дорога встелена, бо острівці ті в народі вже давно небезпечними, а небезпечними прозвали. Випадки, коли причиною ДТП стають острівці безпеки, не поодинокі. Хто за кордоном був, той бачив, що тамтешній острівець безпеки у порівнянні з нашим. Бляха-муха, форт безпеки. Thank you.
піднесений на 20-сантиметрову висоту над дорожнім полотном, оточений міцним бетонним бордюром, а в місцях з особливо інтенсивним рухом ще й металевою огорожею. На такому острівці жити можна. Це какой-то позор? Ну, це про пішоходів. А що для водіїв? А для них знаки попереджувальні стоять. Уявляєте, острівець освітлений у темну пору доби, а місця для маневру навіть габаритного автомобіля вистачає. Це у них. А у нас? А у нас? У верблюда два горба, тому що життя – боротьба. І бруківочка посеред автошляху. Єдина надія, що роботи, виявляється, ще не завершені, і всі недоліки обіцяють виправити. Капітальний ремонт дороги ще триває, тож відсутність попереджуючих знаків – не помилка. Роботи ще не завершені. В майбутньому. А поки що, а поки… Ой, з тими острівцями. Встрались, та й то криво. Все, хватить на сьогодні, мушу бігти, треба сусіда підтримати. Знаєте, файний такий козак, день народження днями чергове відсвяткував, але щось на здоров'я останнім часом нарікає. То лапи ломить, то хвост отвалюється. Каже, щороку бажають того здоров'я, а воно з кожним роком все гірше і гірше. Може, погано бажають? Бо ж веде здоровий спосіб життя. П'є із чистих склянок, курить на свіжому повітрі. Від ковіду – абсент, горілка з перцем, від застуди, коньяк від тиску – пиво від каміння в нирках. Это хорошо. Легкие дышат, сердце стучит. А голова? А голова – предмет темный, исследованию не подлежит. А днями від бідаки ще й дружина пішла. Ех, мабуть, через те, що надто зациклений на турботі про своє здоров'я. Іпохондрія є жорстокою любострастя, которое содержит дух в непрерывном печальном положении. Бережіть здоров'я, друзі, бо воно настільки переважує всі інші блага, що… Направду, здоровий жебрак щасливіший за хворого короля. Будьте мені і здоровими, і щасливими.